Сьогоднішнє наше заняття буде з екологічної теми, яке проведе для вас магістр екології Віталій Вереньянович Рожко. Сьогоднішня тема – це глобальні екологічні катастрофи. Ми розберемо, що це саме таке, розберемо найстрашніші представники цих самих катастроф та розберемося, погано чи воно взагалі, чи добре. Починаємо з поняття, що таке екологічна катастрофа. Екологічна катастрофа – це дуже швидка, непередбачена зміна умов навколишнього середовища, яка поділяється на два типи – глобального та локального масштабів. А глобального, як ви розумієте, це взагалі у світі, те, що змінює усе. А локального – це на якійсь певній території, яка знаходиться під впливом, негативним впливом. Це наносить велику шкоду середовищу, призводить до загибелі рослин, людей, тварин. Та за типом вони поділяються на природні та техногенні катастрофи. Природні катастрофи – це катастрофи, які відбуваються самі по собі у природі. Тобто, наприклад, як землетруси, чи урагани, чи оповзні. А техногенні – це ті, які спричинені помилкою людей, необачністю. Саме ми почнемо з техногенних катастроф. На цій лекції ми розберемо найстрашніші та найглобальніші катастрофи, які взагалі відбувалися у світі. Ось одна з найстрашніших за жертвами – це Хопальська катастрофа. Мабуть, про неї ніхто ніколи і не чув, тому що це дуже сильно приховувалося, але потім це пішло в маси. Це, як я і казав, найбільша за кількістю жертв техногенна катастрофа в сучасній історії, яка відбулася у результаті аварії на хімічному заводі, який належав американській хімічно-промисловій корпорації. Загроза цієї катастрофи була для усього, починаючи з людей та закінчуючи дуже сильним впливом на кліматичні умови. Тому що внаслідок цієї аварії велика кількість пестицидів, які прозводились на цьому заводі, вийшли у повітря. А саме 42 тонни отруйних парів, які були розкидані по індійському місту, якраз Хопал. І ця отруйна хмара, 42-тонна, накрила прилеглі метрі, залізничний вокзал. А якщо ви знаєте, як люди живуть в Індії, дуже компактно, близько і багато, то саме тому у цій катастрофі постраждало більше, ніж 600 тисяч чоловік. Ну, ви можете собі уявити кількість людей, які піддалися впливу цій хмарі. Така кількість жертв також була сприята великій кількості вітрів, які за допомогою хмара цих отруйних парів подорожувала за допомогою вітру, який розносив її по всьому світі. Ця катастрофа, яка відбувалася в Індії, до речі, заділа і Америку теж. Ну, хоча більшість усіх катастроф, які пов'язані з хімією, це якраз розпространяється по всьому світу. Саме тому це і вважається найбільша катастрофа з найбільшою кількістю жертв. Тому що вплинуло це досить на велику кількість поколінь, які йшли навіть після людей, які вже загинули в цій катастрофі. Наступна у нас катастрофа – це Чорнобильська. Ну, про неї мало хто не чув, тому що у свій 86-й рік це було, мабуть, найбільш приховано, та потім дуже різко розкрите діло, яке дуже гарно питались приховати. Мало хто знав, що взагалі відбулося, та коли дізналися, то було вже дуже пізно. Чорнобильська катастрофа –
це вибух, який відбувся в ніч на 26 квітня 1986 року, вважається найбільшою, до речі, з аварії за всю історію ядерної енергетики, навіть вона більш відома, ніж Фукусіма та Нагасакі. Вона найбільша за кількістю загиблих і потерпілих від наслідків та відпливу людей на людей та на природу. Ця радіоактивна хмара, яка відбулася після вибуху, пройшла над європейською частиною СРСР, більшою частиною Європи, східною частиною США. Велика кількість осіла на територію колишнього Радянського Союзу. Близько 200 тисяч осіб було евакуйовано із зони забруднення у 30-кілометровій зоні відчуження. Ну, як я і казав, дуже багато хто чув про цю катастрофу, у нас вона в Україні саме. Це, мабуть, найгірше, що ставалось взагалі за всю історію екології в Україні. Та може хтось грав чи в «Сталкер», чи читав книгу Стругацьких «Пікнік на обочині». Тому у нас про це знають. Та про наслідки, які відбулися. До речі, про радіацію. Радіація у природі, вона зустрічається багато де. Її концентрація є у повітрі і була навіть до Чорнобилю, до людей. Тобто, щоб він думав, що радіація – це щось впивче зразу. Але чому саме радіація стала причиною загибелі більш ніж 500 тисяч людей? До речі, ліквідатори, які були першими, хто взагалі дізнався про цю Чорнобильську катастрофу, більше ніж як 50% їх загинуло, 165 залишилось інвалідами. Це ж з 500 тисяч людей, які були у той день чи у той місяці, які вони намагалися щось зробити з тією Чорнобильською катастрофою. Про радіацію. Радіація, вона сама по собі є у нас, і у природі, і взагалі це нормально. Але коли така концентрація у цьому ядерному блоці, і вона вибухає, то це дуже погано впливає на все. Ну, ви всі бачили, наприклад, рудий ліс. Тобто це мутація, яка спричинена якраз тим великим викидом радіації, який окрасив дерева осадом, коричним осадом, який виглядає як осінній у будь-яку пору. Тобто це гарно, так. Але якщо вдаватися в деталі, то це дуже страшно, тому що там неможливо знаходитися нічому живому. Хоча природа і адаптується до цього, але людина, на жаль, ні. Наступна наша катастрофа – це загибель Аральського моря. Аральське море – це море, ну, взагалі, це ніби лиман, солоне озеро, яке розташовано у Середній Азії на кордоні Казахстану і Узбекистану. У 1960 році обсяг води в ньому швидко знижувався внаслідок забору води з основних живильних річок з метою зрошення. Тобто люди просто брали з цього озера воду для своїх нужд, для сільського господарства чи, там, наприклад, пиття після фільтрування, звичайно. І в результаті чого це стало причиною того, що ви можете побачити на правій ілюстрації, яким воно було на 1960 рік і яким воно стало на 2015. Тобто людська жадібність та необачність просто взяла і висмоктала це море. Дно цього моря вкрито солями з домішком пестицидів та хімікатів сільського господарства. Різко скоротилася різноманітність видів живої природи. Тобто зі 178 видів карбетних тварин залишилося лише 38. Тобто це досить значна цифра. До висихання було четвертим за площею озером в світі. А зараз це просто калюжа, який нічого там, мабуть, ніколи вже не буде. Щорічно вітрами підіймається до 175 мільйонів тонн солі. Отруйні солі, до речі, що мене дуже здивувало,
солі цього регіону виявлені в крові пінгвінів Антарктиди, на льодовиках Гренландії, а також в лісах Норвегії. Тобто ви можете собі уявити, де знаходиться той Казахстан, і де знаходиться Антарктида та Гренландія. І помилка якраз у цих людей і стала причиною того, що воно стало... Ця помилка коштувала багато чого. І ось ліва картинка – це остання згадка про те, що колись тут було море. Тобто зараз це сучасна картинка, зроблена, мабуть, у 2017 році. Тобто ви бачите ці заржавілі баркаси, кораблі, і можете собі уявити, що колись тут було морське дно, тут плавали люди, щось відбувалося, а зараз це лише пустир. Тому треба в першу чергу думати, що робити, як робити, та розуміти, що в екології усе має свої наслідки. Тобто вони забирали воду постійно з 1960 року, забирали, а зараз їх нащадки мають нічого, мають пустир з металом. Тому треба думати і нести відповідальність за свої наслідки. Далі в нас йде вибух нафтової платформи Deepwater Horizon. Вона сталася нещодавно, це можна віднести до аварії нашого десятиліття. Вона сталася 20 квітня 2010 року в Мексиканській затоці на нафтовій платформі. Наслідком цього стала загибель великої кількості видів, тварин, риби, тому що пляма, яка розтеклася від 5 мільйонів барелів нафти, а на секундочку це 800 мільйонів літрів нафти, вона стала дуже вбивчою. А як ви знаєте, птахи, ну, бачили фотографії, мабуть, чи якісь, якомусь відео, птахи, які в смолі, які в нафті, вони просто не можуть літати та залишені на поверхні води просто помирати. Чи морські тварини, які просто задихаються від цієї нафти, які води, у якій концентрація цієї нафти більше, ніж води у тому морі. Тому це дуже страшна аварія. Це саме спричинено вибухом та помилкою людини, як і у Чорнобильській катастрофі. Тому що людина, коли вона будує якусь величезну масивну структуру, вона вчить інших людей, як і нею користуватися, але люди вміють робити помилки і повинні робити, тому що на цьому треба вчитися. І саме тому відбувся вибух, який забрав життя 11 людей через пошкодження труб свердловини на глибині 1500 метрів. За 152 дні, як я казав, вилилось 5 мільйонів барелів нафти. Тобто його намагалися чимось забити, робили для коли на усяких кораблях, які нафтоперевезниках, придумали, до речі, те нещодавно почали використовувати, забор для нафти. Тобто йдуть два кораблі, один біля одного, і збирають нафту плівкою з поверхні. Це не очищує повністю, але допомагає знижити вплив цієї нафти на природу. За даними на 25 травня 2010 року, розлив нафти погрожував понад 400 видів тварин, у тому числі китам і дельфінам. Станом на 2 листопада вже було зібрано 7 тисяч мертвих тварин. То ви можете уявити собі масштаб того, що відбулося. Воно забрало життя, мабуть, не тільки тварин, але і людей. Тому що вода після нафти, вона дуже складно очищується. Це процес, який відбувається саме без допомоги людини. Вода сама очищає себе, і нафта осідає просто на морське дно. До речі, за, якщо можна так сказати, мотивами цієї катастрофи був знятий фільм у 2016 році «Глибоководний горизонт». Мабуть, хтось його дивився, мабуть, хтось чув про нього. Він не розповідає стільки про екологію, як про саму катастрофу,
та як виживали там люди. Можете подивитись, дуже цікаве кіно саме, нещодавно його дивився. А від техногенних катастроф, які викликані помилками людини, ми переходимо до природних катастроф. Що ж таке природна катастрофа? Природна катастрофа – це те, чого не можна уникнути. Ось, наприклад, як киснева катастрофа. Вона відбулася приблизно 2 мільярди років тому. До цієї катастрофи атмосфера Землі складалася з вуглекислого газу. Тобто приблизно 90%, а як ви знаєте, концентрація нашого нинішнього повітря – це більше, як 90% кисню. І з появи живих організмів, які почали застосовувати фотосинтез, поглинаючи вуглекислий газ та вирощуючи кисню? Ну, 21% кисню в повітрі. Ой, що я сказав? Кисню, ну, десь близько 20, це я заговорився, вибачте. У наш час вуглекислого газу в міст це 0,03%. Ця зміна складу атмосфери призвела до масового вимирання видів. Ця екологічна катастрофа створила передумову для розвитку енергетично вигіднішого кисневого метаболізму живих організмів і розквіту життя в наступній епохи. Тобто це можна описати ніби як жертва задля майбутніх поколінь, які більш пристосовані для виживання на території планети. Тобто ось існували організми, які дихали вуглекислим газом, і під час різкого зросту кисню їх просто витиснуло, і організми, які вижили, вони пристосувались до життя у кисневому середовищі. Тобто, як я і сказав, це процес еволюції. Тобто переходу від одного стану організмів більш непристосованих до кращих та організмів з більшою можливістю до виживання та пристосування. Ще одна природна катастрофа – це виверження супервулкану, яка може спровокувати зміну клімату на планеті. На Землі існує приблизно 20 чи більше відомих науці супервулканів. В середньому виверження відбувається раз у 100 тисяч років. Останнє таке виверження було 27 тисяч років тому на північному острові Нової Зеландії. При вибуху цього супервулкану відбувається ніби ефект, як після ядерної війни. Усе небо застилається пилом, попелом, яке спричинено викидом сірки з того вулкану, яким воно знаходилось. Кислотні дощі, які можуть йти десятки навіть років. Пилові хмари, сонце, яке сховано за цією плівкою з сірки, яка знаходиться на небі. То ви можете собі уявити, як жити в таких умовах. І можете уявити, що для природи це звичайна практика. Тобто, якщо людина від цього постраждає, як і сама природа, але з часом усе це відновиться, реінкарнується. Тобто, це жертва, яка повинна статися. Природа сама собі відновлюється, природа заміняє одні види на інші. Як би люди не старались захищати природу, щось робити для її врятування, але це неможливо, як на жаль. Тому що, як би люди не старалися, що б ми не робили, але кожен день помирає 25 видів тварин. Але це не привід казати, що екологія – це якийсь непотріб. Екологія, вона спрямована на те, щоб люди якось гармонійно жили разом з природою. Тому що природа нас саме і породила. Тобто, ось так. Ще, до речі, про Україну. Ми стоїмо на порозі великої катастрофи, яка може відбутися у будь-який найближчий час.
Це, ну, усі, мабуть, знають про бортницьку станцію Айраті. І зараз вона знаходиться не в найкращому стані, тому що застаріло обладнання, персонал, який не вміє їм користуватися, це спричиняє багато проблем, які можуть в скорому часі, у прямому смислі вилитися у щось. А саме, може вилитися у Дніпро. Станція Рації, вона спрямована на те, щоб очищати сточні води з усього Києва та найближчих районів. І ви можете собі уявити, що буде, якщо ця катастрофа все-таки відбудеться, і обладнання просто не витримає тієї, того навантаження, яке буде, і всі ці скиди попадуть у Дніпро. А Дніпро – це основна жилка, яка харчує Чорне море. Одна з багатьох. І якщо це попаде у Чорне море, можете уявити собі масштаб, який то буде, то це як той Deepwater Horizon буде, щось схоже. Тому якщо у ближайший час люди не задумуються над цим, то це буде нашою новою катастрофою на ряду з Чорнобилем. Ще про взагалі катастрофи техногенні. Їх, мабуть, на мою думку, їх неможливо уникнути. Тому що, як я і казав, людина – це істота, для якої помилки – це, мабуть, нормально. Ми на них вчимося. І те, що я вам сьогодні все розказую, це повинно стати не якоюсь лякалкою для вас, щоб ви боялися, чи там, що буде вулкан, що буде щось погане. Ні. Ви повинні зрозуміти, що для того, щоб щось робити в майбутньому, ми повинні знати наше минуле, що ми повинні вчитися на своїх помилках. А оскільки людина взяла на себе відповідальність за природу, то ми повинні бути вдвоє більше відповідальними за те, що ми робимо. Тому останньою, мабуть, техногенною катастрофою, ну, досить великих масштабів, що про це заговорили, це був витік дизельного палива з баку у Норильську. Норильськ – це індустріальне містечко на півночі Росії. 29 травня 2020 року відбувалася розгерметизація паливного баку. І 21 тисяча тонн палива попала у місну річку П'ясино. І це спричинило свої наслідки. Тобто дизельне паливо, воно досить агресивно ставиться до навколишнього середовища і виводиться ще тяжче, ніж та ж нафта у морі. І ось це стало причиною нового скандалу навколо цього. І ось якось ось так. Тому що я можу ще сказати? Що все в наших руках, планета, як тут написано, планета потребує нашого захисту, і усе залежить тільки від нас, від нашої праці, від наших старань, і як воно буде, це повинні контролювати ми. Адже ми за це взялися, тому ми за це відповідаємо. Це, мабуть, все. Дякую. Якщо є якісь питання, я з радістю на них відповім.